ми не повинні забувати один факт. Як тільки наші війська починають переходити в наступ, як тільки наші війська добиваються якихось тактично-стратегічних, оперативно-тактичних успіхів, що відбувається? Тут же входять регулярні війська Російської Федерації. Їх танкові частини, артилерійські і таке інше, таке інше. Ми воюємо з однією із самих великих відмобілізованих армій світу, з армією Російської Федерації. І це встановлений факт. Під тим же Дебальцевим, коли вони не змогли прорвати нашу оборону, що вони зробили? Вони ввели штатну російську танкову бригаду, так? І тільки тоді було прийнято рішення на те, щоб не допустити котла і відійти.